друга частина нашого інтерв'ю з Ігорем Кичергіним, начальником Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті, доктором історичних наук. Закінчили в першій частині ми на тому, що важко вам працювати, да? Ну, зараз інституту. Не те, щоб важко, скажімо, змінилася тональність, так би мовити. Змінюються тональності. От у мене таке питання, можливо, до вас обох. От дивіться, ми тут торкалися тем, там, мова, очевидність, неочевидність. В українському дискурсі завжди існувало, ну, якби, два табори. Один, умовно кажучи, проросійський, інший – проукраїнський. Не знаю, Ігор, як ти, погодишся, не погодишся. Просто, як історик, я теж маю право на свою думку. Вони приблизно однакові там. Плюс-мінус. А є от великий прошарок людей, яким от вообще фіолетово, що відбувається в країні. Тобто ми розуміємо, там, коли говорять про цифри там, 73 за Зеленського, 25 за Порошенка, ми не розуміємо, що це на 73 від всіх українців. Угу. Да? А що 35% українців на вибори не ходить, їм все одно. Ніколи, да. Да. І ну, от, вам не здається, що вас, і ваш інститут і ваша інституція займаються тим, що от ви от розганяєтесь так і в бетонну стіну головою, бабах. Ну, не хотів би так думати. Все ж таки, ми трошки намагаємося працювати там, де ну, чекають. Тобто, або, як ви кажете, сумніваються. Тобто, принаймні, там, де є питання, ми намагаємося працювати. Тобто, звичайно, що працювати, от як на Донбасі, важкувато. Тобто, там дійсно бетонна стіна. Це якраз, до речі, моя територія відповідальності, як Південно-Східний відділ, окрім Дніпропетровської і Кіровоградської, ще й Донецька, Запорізька область у нас. Тобто я там уже кілька поїздок здійснив, але оскільки я спілкуюсь переважно, це вчителі і музейщики, ну, деякі представники влади, то ми спілкуємося переважно з людьми або на нашій стороні, тобто які обстоюють наші позиції, або, або принаймні чути, ті, які да? співчувають. Угу. Тобто, тому поки що серйозних таких я не зустрічав от, протидії, але, звичайно, трапляються. Тобто трапляється, і тут треба, звичайно, бути обережним. Навряд чи можна наполягати на якихось речах, наприклад, там Бандера, да, або Шухевича зразу туди заносити в мізки. Тобто тут якраз треба працювати от саме там, де близько людям. Тобто стосовно тих же ж пам'ятних місць, да? Пам'ятні знаки, історична пам'ять, мова, культура, от музей, от школа. Тобто от такі от речі, які, в принципі, не відкликають відторгнення значного. А щодо якби, послаблення підтримки, то це не в інституті послаблення підтримки, попри зміну В'ятровича Дробовичем, такої аж суттєвої зміни не відбулася. До речі, наступне моє питання буде. Так. Як там у вас справи після зміни керівництва? Не відбулося. Тобто можна говорити про те, що, скажімо, такі гострі питання, от, які я назвав, так, вони не педалюються зараз, але нам важко працювати, наприклад, з військом, тому що, наприклад, теж примітання «Слава Україна» зараз постійно мусується, що ніби його знімають. Потім ми говоримо про російсько-українську війну, а нам говорять, що війни немає. Тому ми ніби йдемо в розріз з політикою сучасної влади, да? Кабінет міністрів, президент, здавалося б. Тому в тому відношенні нам важко працювати. З тою ж мовою знову говорять про те, що треба скасовувати закон про мову, да, українську. А ми тут намагаємося говорити, що українська мова – це мова, яка нас об'єднує, так? А російська мова – це мова агресії. Тому от тут важко працювати. Треба підбирати ключики до всього. Тобто ми працюємо з російськомовними. Тобто для нас російськомовні – це теж громадяни України. Тобто ми не відкидаємо цього. Потім ми ставимося толерантно до тих, хто, наприклад, своїх героїв тут намагається і на Запоріжжі, і на Донбасі представити як наших теж героїв. Єдине, що якби вони, якщо вони не воювали відверто проти України. Ну, от, до речі, таких... я хотів, да, подумав про те, що, можливо, через якісь локальні історії треба так виходити. Оце, людей, до речі, за Дробовича... Не брати оці загальнодержавні речі всякі. Це, до речі, було питання ще й за В'ятровича, от саме за Дробовича зараз ми підходимо і до цих питань. Ну, тобто... це тактичні, тактичні так. методи. Так, є так. стратегія, а є тактика реалізації. В'ятрович, Дробович. Ну, теж така приємственность. Я бачу, знаєте, от ви питання задали там про те, що там в стінку бетонну. Да? Я б не підходив до цих питань от, з таким волюнтаристським, большевистським підходом. Це большевики хотіли переробити всіх людей. Через коліна, вибачайте. Да, а виявлялось, ламали через коліна, через голодомори, власне, через оці методи. Да?
то я вважаю, що треба просто працювати, і той, хто хоче почути, він почує навіть, і це спрацює, врешті-решт спрацює. Той, хто не хоче, ну хоча б він буде розуміти, в якому контексті йде і про що ну, йде або мова, принаймні так. Хоча б задумається, або виникне питання. Можливо, навіть і ні, але він буде розуміти так, контекст так, і не так. буде казати про те, що у нас обща історія. Вона є обща історія, але ця обща історія, вона це не в, із знаком плюс, а із знаком мінус. Вона була нав'язана і тому інше. Тобто, я думаю, що працювати... Спільно. У нас з поляками спільна історія. Звичайно, не менше, не менше. З угорцями, з австрійцями, так що нам тепер менше, об'єднуватися менше, з ними, менше. Чи забути от, мову? От, власне, у мене от такі аргументи були от в побутових якихось спорах, не істориків, да? Але ну, я любив про це побалакати. І от коли так от само людей травмованих, так як і я, радянською історичною освітою, я оці доводи приводив. У нас обща історія є з багатьма. Ну це не значить, що ми маємо забути заради них своє. Розумієте? Давайте так, трошки відійдемо від історії. Ми все-таки перебуваємо і пишемо цю передачу в стінах єпархії Дніпропетровської православної церкви України. Роль церкви, от Ігоре, ваша думка. Ви казали, що ви це питання вивчили. Зараз легше нам працювати, от якраз тут нам легше працювати, тому що у нас з'явилася церква, яка вже міцно стоїть на фундаменті канонічному. От до цього моменту були такі от суперечки через те, що, мовляв, ми не канонічні, і ну, там нас чекає гієна огніна і так далі. А важко було працювати з людьми, особливо ті, хто підтримували Московський патріархат. То зараз, коли ПЦУ уже рік, другий пішов вже, так? Тобто, як історик, ви вважаєте, що це гарна подія, що відбулася? Ну, навіть в історичному сенсі, я не кажу в релігійному, коли пам'ятаєте, ну, я думаю, ви це пам'ятаєте, та й ви, як історик, коли в 620 році відновили українську митрополію, так, в Києві, ну, київську митрополію, вибачайте, тоді, то як це вплинуло на розквіт і культурний, і моральний? Так, на підйом українства, тому що ми тоді втратили церкву, а православ'я на той момент фактично і було ідентичністю більшості суспільства, то як це тоді вплинуло на, ну, власне, через 28 років почалася війна Хмельницького, розумієте, серйозно і потужно. І це може був і наслідок, власне, хто знає, речей. Так, ні, ну, в тому числі один з їх, так, звичайно, це захист ідентичності був тоді. Подивіться, от буквально от ви як історики, можливо, ви, ну, якби нема такого епізоду, от подумайте над тим, що, наприклад, Вірменська церква самобутня. Вона існувала раніше за багато сучасних. Да, багато сучасних, але держави, як Вірменія, довгий час не було, навіть більше, але церква своя була. І оце було одним із чинників. Це ви так анонсуєте наступне. Ну, власне, я думав над цим. Так само, як і Грузія, яка була часто розділена між державами, але церква, як фундамент і як основа державності, своя самобутня, вона була так багато. Болгарська церква, яку розпорошувала, яка відновлювалася. Сербська церква. Тобто ми повинні, от навіть в історичному ракурсі, оце ось розуміти. І ось чому в радянські часи проти церкви боролися, тому що це був фактично для них ворог. Причому ворог організований. Знищили автокефальну церкву, яка була проголошена, знищили всіх. Всіх. Це випадково. І потім проводили насильно оці собори про об'єднання греко-католиків і православну церкву України. Ну, тоді інакше вона називалась. Тобто спеціально, ніби підтверджуючи це, що в законному рівні вони ввійшли в цю церкву, православну церкву Московського патріархату. Тому церква, це можна розказати тим, хто не обізнаний, що вона не має значення. Дуже має значення. І зараз, до речі... Ну, як структура мається на увазі. От та сама історія з ставленням до церкви, ну, от коли нарешті є канонічна, визнана Константинополем церква, то як бути з тими вірними Московського патріархату, тепер фактично вона Російська православна церква в Україні, як бути з ними? Тобто як вони можуть аргументувати своє бажання там бути? Тобто от з ними теж ми намагаємося працювати, але знову-таки без тиску, тому що раніше ми були в такому становищі програшному. Ну, а зараз... Я вважаю, власне, що це якраз свідчення, можна говорити про те, що якраз це свідчення на користь української держави. Так. Тому що українська держава дає можливість тобі бути в тій церкві, в якій ти ну, хочеш тут ти бути. Ти вже сам вибираєш. І да, і на законному абсолютно, і твій вибір не робить тебе маргіналом і ну, не дискримінує ну, але тебе. Але тоді ти приймаєш разом з церквою, на яку б ти не пішов, всі плюси і мінуси, звичайно, які звичайно, йдуть з цією звичайно, церквою. Звичайно, да, і маєш на це розуміти, да, звичайно. Це відповідальність. Власне. От, Український інститут національної пам'яті за те, щоб людина була відповідальна. А для того, щоб бути відповідальною, треба знати. Тобто знати не тільки якісь, ну хоча б на примітивному рівні, да, церкву,
церковні якісь норми, так? Норми законодавчі, правові, соціальні, економічні, там, побутові. Тобто, якщо ти знаєш, відповідно, ти формуєш свою траєкторію розвитку. Як громадянин. Як громадянин. Тепер знову я поставлю провокативне питання про відповідальність. Ну, от давайте вийдемо, ну, якийсь з округів, там, 25-й, наприклад, виборчий округ. І запитаємо людей, за кого вони проголосували на минулих виборах. Вони через два місяці забувають. Забули. Вони забувають і про відповідальність. Вони не розуміють того, що роблячи якийсь певний свій вибір, вони за нього відповідають. Якщо щось іде не так, то це і на тобі є деяка частка відповідальності. Ну, тут уже Національний інститут пам'яті. Ми, може, і працюємо, звичайно, в деякій епостасі. Скільки треба часу, щоб сформувалося якесь відповідальне громадянське суспільство? Ніколи 100% не буде відповідальних громадян. Тобто достатньо хоча б третину відповідальних громадян. От у нас ми майже дотягуємось, у нас межі 20-30, десь так приблизно в різний час. От зверніть увагу, що в 2014 році оця от третина відповідального суспільства потягнула за собою другу третину. Все одно третина залишиться, оце яка різниця, завжди. Але вона не є критичною, коли відповідальна частина плюс оця от, яка вагається, роблять справу. Тому що можна бути звичайним працівником на заводі, можна бути звичайним там слюсарем, техніком, медиком, без якихось особливих патріотичних почуттів. Просто ти громадянин, ти знаєш мову. І тобто, відповідальний громадянин. Ну, ти законослухняний громадянин, цього достатньо. І відразу, тобто, ти підтягуєшся за більш активною масою в різних епізодах своєї історії, як вибори або як агресія. Тобто, у нас це відбулося. Тобто, значить, у нас є шанс на те, що наша держава відбудеться, і тому українська Інституту нацпам'яті теж є шанс на те, що наша робота не пропаде, не піде в пісок, а все ж таки вона залишиться. Тобто ви ставитеся до своєї праці більш як до місії, а не просто... Так, якесь місіянство. Певною мірою. Ну, а не просто як якась формальна робота, за яку я отримую гроші. Ну, правильно, якби я приходив з, що називається, з 9 до 6 просто біля верстату постоять, щось там поточить, так? Зробив і пішов спокійний. Тобто я ж продовжую вдома працювати, що називається. Так, і поза... А згадайте наш останній спільний захід. Що ми? Це вже була 7 година вечора, 19:00, це вже ніяк не робота. Я уточнив. Поясні, що це я уточнив. До речі, от я хотів таку згадати цей епізод. Одна із напрямків Інституту національної пам'яті, вона дуже цікава. Я теж якось над цим думав, а тут мені запропонували. Позвонили з Києва. Тетяна... Привалко, можливо. Я не знаю, яка. Ковтунович. От. Пані Тетяна позвонила, каже, отче Дмитро, ви капелан, от ми, це Інститут національної пам'яті, я так зразу присів. От ми хотіли би запросити вас на інтерв'ю. І я так не зрозумів, при чому тут інтерв'ю, якби це журналістські речі. А от вона пояснила, такий формат. Ми беремо, каже, інтерв'ю, і ці інтерв'ю, вони входять в таку собі, от рівень такої історії. Це рівень якби історії національної, це отакі от інтерв'ю людей, які от вирі подій, щось роблять чи не роблять, але мають там точку зору, от ми збираємо. І от вони на базі оцих інтерв'ю зібрали книгу «Капелани на службі Богу і Україні». Так. Тобто це капелани Православної Церкви України, греко-католицькі, мусульмани, там юдеї є представники московського, протестанти, московського. Тобто і от була видана книга і саме під егідою Інституту національної пам'яті, дуже класна. Ясно, скажу так. Так, да, дуже класна книга. І от ми її презентували в Києві спочатку, а десь потім в Дніпрі, до Нового року, а потім от по регіонах, в грудні і в тому числі в Дніпрі. Я просто до того, що і ви, і я, тобто і поза роботою, ми продовжуємо свою роботу. Бо якби нам просто була важлива робота, де ми зарплату отримуємо, то ми приходили на завод, працювали, відпрацювали, пішли додому, телевізор дивимося. Так, завод прошу не чіпати, я сам з робочого району, я знаю, як там люди працюють. Працював. Ну, тобто, якщо, наприклад, ну так, тому я розумію, що навіть звичайний роботяга має розуміти, що він живе в Україні. Тобто те, що він працює на заводі, це не тільки для нього, для його сім'ї, це, в принципі, для міста, для області, для України, врешті-решт. Тобто мають розуміти, що від їхніх дій залежить, нехай маленька, але крок держави в майбутнє. І відповідно Інститут національної пам'яті це не просто робота, а це, ну правильно, до певної міри місія. Я не хотів би так називати. Ні, так просто... це в хорошому сенсі. Тут ми просто слово це замилене, місія, знаєте, на таке зазнайство. Ні, це абсолютно так має бути, бо інакше... В Інституті національної пам'яті я півроку, але те, чим ми зараз от займаємося, і не тільки цим, я цим займаюся вже 20 років.
Просто тепер я це роблю офіційно, от і все. Тобто, Ви робили як активіст так, просто? Так, так. Раніше я робив це як голова, наприклад, спілки краєзнавців, або просто історик, громадський активіст, все. А тепер я роблю це як офіційний державний службовець. Питання до вас як до краєзнавця. Я от минулим задавав, в минулому якось, про історію от нашу отут місцеву. Да? От ми говоримо про Дніпропетровщину, Січеславщину, там, кому як подобається називати, про те, що от, ну, чомусь гримить саме от козацька доба Січі, так? Але ми знаємо, що це дике поле, воно було диким не тому, що тут вовки вили, а тому, що тут жили люди, які не підкорялися тим державним устроям, які були навколо. Тобто жили... Ну і плюс територія погано оброблена була, все ж таки переважно. І от я про що? 20 століття, от у нас є там от історія, ми кажемо, там княжа доба, козаччина славна на цих теренах. Потім ми кажемо про індустріалізацію, ну так, я так епізодами беру, так? І от наскільки, чи змінилося, чи це просто, чи це ми еволюціонуємо, чи нас змінили на цій території, ми змінилися, і ми вже не ті, чи можна сказати, що оці всі етапи, в тому числі оця індустріалізація і те, що народу сюди іншого заїхало з інших народів, що це все ж таки еволюція, а не деградація нас, як тут на наших теренах, як етноса. А на чому деградація? Це звичайний історичний хід подій. А в принципі, і серед козаків були ж різні люди. Максима Кривоноса тільки згадаю. Мова йде про те, що... Ну от ви зрозуміли, в якому контексті я... Ну ті народи, які тут були у нас, угри, наприклад, на нашій території, там, печеніги, половці, тобто, потім це татари. Все наше, це все наше. Звісно, але справа в тому, що ми говоримо про сталий розвиток життя, бо переважно кочовики вони кочували, тобто вони залишили по собі кургани. Ми їх теж вивчаємо, до речі. Ми вважаємо це частину своєї історії, а пектораль скіфську, скіфи – це іреномовний взагалі народ, ми теж вважаємо частину своєї спадщини. Але якщо говорити про сталий розвиток, поступальний розвиток, тобто поселення, так, збільшення кількості населення, поява підприємств, це вже починається з часів козаччини. Тобто не саме козацтво, завдяки, наприклад, тому ж Конишевському, наш регіон став масово заселятися народом. Осілим. Так, торгові шляхи тут завжди були, але тепер на цих торгових шляхах з'являються містечки. Там, так, населені пункти, включно з містами, і наше місто також не виключено. Цьому є. До речі, у нас влітку має бути хороша така зустріч, пов'язана з розвитком нашого регіону з часів козацтва, як воно вплине на формування урбаністичної традиції, тобто міст, населених пунктів. Так от, власне, я переб'ю вас, от, власне, для мене але було давайте вже закруглятися. Відкриттям, да, що, власне, ми освоїли цей степ так, великий, ми освоїли, наші, ну, тобто наші пращури. Перед цим ходило багато народів, а саме ми його ліси, освоїли. Розпахали, це так, ми зробили, так. Не Катерина, не а саме це ми до речі, і завдяки церкві, бо, скажімо, Самацька оця ж цей ліс, він був під контролем Межигірського монастиря Київського, фактично. Бо там був сам Самарський пустельний монастир, навколо ліс. Тобто і його не чіпали, за честь вказати. Це теж екологічна така от, да, свідомість. Пане Ігорі, останнє питання. Ну, давайте дуже коротко. Буде наш підручник історії, це все ж таки нам треба робити якусь загальний підручник історії? З ким? Не знаю. Я думаю, ми маємо свій підручник зробити. Тобто він у нас і є, слава Богу. Україноцентричний, так. От коли ми станемо розвинутою державою на рівні десь хоча б з Польщі, то тоді давайте будемо, коли у нас вже все буде влаштовано, економіка, соціальна сфера, так, історія, вже не будуть питань, чи ми Україну залишаємося, чи ні. Коли у нас це чітко буде вже зрозуміло, от тоді можна робити спільні європейські, спільно євразійські історики, історичні підручники, будь ласка, коли вже не буде питань щодо, чи існуватиме Україна, чи ні. Тоді вже можна. Ну і нагадаю, що свого часу Катерина, відвідуючи Катеринослав, вона зупинялася в нових кадаках, які тоді були на нашому місті. Десь у мене в дворі, можливо. Десь у вас у дворі, можливо, бо, да, бо в місті мешкало 5 тисяч, що на той час було дуже великою цифрою. І давайте не забувати і про це. Культ про світ. Передача, говоримо в ній про культуру, філософію, історію, про все, що завгодно говоримо, тільки україноцентричне. Отець Дмитро Поворотний. Сьогодні у нас в гостях був Ігор Кочергін, начальник Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук. До побачення. До побачення. На все добре.